Телебачення має право на збір думки людей, тому що ми збирали коробці, що люди думають, що люди пропонують цій країні. Більше того, ми збирали кошти для того, щоб забезпечити нашу діяльність. Ми не хочемо гроші брати від опозиції, навіть якщо вони нам пропонують кошти, як візьміть нам гроші. Ми не хочемо брати. Ми хочемо, щоб нам люди давали типу гривні, кидалися, і ми могли б... Коли це було настояще громадянське общество, а не муляж, який нам пропонує всі ці партійні бренди. Ні, ми категорично проти брати кошти в опозиції, чи влади, чи будь-кого. Я вважаю, що якщо нам люди будуть давати кошти, то не великі кошти, нам цього вистачить, щоб створити телебачення, яке буде незалежне від будь-кого. Ні від олігархів, ні від влади. Абсолютно з цим согласен. Більше того, подобними діями забирає наші коробочки. Ті, хто представляє, думають, що вони представляють нас, как оппозицию, ведь мы, народ, здесь стоим, как оппозиция, по сути, они превращаются сами в тех, против кого мы протестуем. Да, питание справді є, воно випадає, що є громадянське суспільство, а є опозиція. І на даний момент між цими двома структурами починається, м'яко кажучи, непорозуміння. Ми победим. Я гадаю, що народ переможе. Да. Сережа! Вокруг машины. Богдана, что это такое? Где мы находимся? Сюда, ближе, ближе, ближе. На этом мы, наверное, наши...